Зазвичай відео починається з пафосного голосу, який розповідає, чого чекати, описує атмосферу місця, пригоди, які з нами сталися. Але це Амалфійське узбережжя. Тут не потрібні слова. Достатньо просто подивитися на це все. Ну що, ми знову в Соренто і направляємося ми на потяг, щоб потрапити до Позитано. Чому ми стартуємо з Соренто? Тут треба трохи відмотати назад. Спочатку ми піднялися на діючий вулкан у Неаполі. Там ми мало не втратили дрон, так як сильний вітер просто здував його з курсу. Далі вулиці Неаполя. Хаотичні, шумні, найкраща Маргарита в житті. Острів Капрі, що там робити? Піднятися вище всіх. Стояти на вершині, дивитися вниз, там море. Горизонт – нічого зайвого. Ми трохи прорахувалися з часом, тож довелося не здоганяти паром автостопом. Ну а на десерт розмова з Віталійкою про те, яка вона справжня Італія. Про все це ми розповідали у попередньому відео, яке закінчилося посадкою на наш наступний паром до Соренто. А тепер Позитано. Місто, що виглядає як ідеальна картинка. Але чи справді воно таке? Отже, їдемо з Соренто в Позитано. І поки за вікном змінюються краєвиди, давайте трохи розберемося, де це взагалі знаходиться і чому сюди так непросто дістатися. Позитано – це, мабуть, найяскравіша точка Амалфійського узбережжя. А це, якщо що, південь Італії, регіон Кампанія. І доїхати сюди можна або морем, або по дорозі, яку ще називають однією з найнебезпечніших і найкрасивіших у всій країні. Дорога тут вражає настільки, що часто перші емоції від неї перебувають усе, що побачиш далі. Це безкінечні серпантини, ніби спеціально створені для того, щоб ти захоплювався краєвидом. То вхоплювався за крісло і трохи панікував. Рельєф тут такий, що дорога буквально звисає зі скель. І коли автобус маневрує на крутих віражах, серце стабільно пропускає 1-2 удари. Ну і поки ми гіпотетично закручуємося усе вище, десь далеко внизу вже видно кінцеву точку. Позитано – містечко, що, здається, буквально сповзає прямо в море. І, мабуть, не складно визначити, де водій місцевий, а де турист. Місцеві одразу заходять в поворот, тоді як туристи можуть ще трошки подьоргатися. Дороги тут дуже мальовничі, але водночас дуже звивисті. Тому, якщо ти не за кермом, обов'язково кайфанеш. А якщо за кермом, то отримаєш купу екстриму. Коротше, перше враження, наче потрапив у місто, де хтось забув добудувати ліфт. А це означає, що назад тебе чекає веселий підйом з сходинками. Тому ми на кілька секунд зависли зверху, щоб оцінити масштаб майбутньої прогулянки. По факту, то лише туристичні популярні місця, а оглядові локації тут кругом. Але є кілька, які особливо зачіпають серце й око. Ось, наприклад, така. Позитано – місто, яке ніби зависло між небом і морем. Будинки тримаються на скелях, немов кубики Лего, що їх хтось випадково поскладав на крутому схилі. Мене емоції просто перехоплюють, це настільки красиво, я нічого такого не бачив в житті. Звідси відкривається просто шалений вид, і що мене просто максимально дивує, що зараз осінь, і дуже багато квіте різних квітів. Якісь фіолетові, якісь там жовті, все таке красиве, скелі, мені дуже подобається. Але одне діло приїхати сюди на пару днів, погуляти, покласти фоток для інстаграму і повернутися додому. Зовсім інше тут жити. І
якщо перше здається райським задоволенням, то друге справжній челендж. От уявіть собі, ці нескінченні сходинки, круті підйоми і вузенькі вулички – це місцева буденність. Кожен похід у магазин чи на роботу – це вже міні-пригода. І якщо спускатися вниз ще куди не йшло, то от із поверненням нагору іноді виникають питання. Я б описала Позитану як 1001 сходинка, але по факту, якщо йти згори вниз, то самі розумієте, дуже все легко. Тут не зайвим буде задуматися, чи точно ти купив усе необхідне з першого разу, бо повертатись вдруге бажання вже точно не буде. І тут реально замислюєшся, а як це взагалі жити щодня у такому місці? Поки спускаєшся, здається, легше легкого. А от як тягтися назад? Ще й з продуктами чи пляжним спорядженням? Хоча, знаєте, за таку красу можна трохи й попотіти. І у мене тепер думка є, а можливо приїхати сюди жити? Ну, от чому б і ні? Тут настільки красиво. Ну, хіба що трохи ноги підкачати, щоб щоденний підйом на гору не перетворився на кардіотренування. О, у мене кріпатура вже не може. Давай булочка. Саме тому в Позитано так багато маленьких компактних автівок. Великий джип чи седан просто фізично не пролізе між будиночками, тому люди тут ганяють на мініатюрних Фіат чи Веспа. І от особисте спостереження. Ми проїжджали повз декілька таких італійських автівок, і деякі з них були прикрашені різдвяними гірляндами або маленькими ялинками. Прикольно. Італія – це завжди про красу. Старовинні міста, вузькі вулички, ранкова кава з видом на площу. Але справжня цінність – це люди. І ті, хто зараз далеко від цієї краси, роблять усе, щоб наблизити нас до перемоги. Зараз бригаді 0656 на Покровському напрямку потрібен бойовий пікап. Авто на фронті – це швидкість, мобільність – це безпека. Саме те, що рятує життя. Герой Кар запустив збір, і кожен донат важливий. Тож долучайтесь, будь ласка, за QR-кодом або за посиланням під відео. Це ще один крок до перемоги. Виглядало це, дуже атмосферно. Наче ти потрапив в якусь різдвяну рекламу, тільки замість Санта-Клауса тут місцевий дядечко Луїджі з коробкою мандаринок. Щоправда, навіть ця різдвяна романтика не втримує багатьох місцевих взимку. Через це сюди значно рідше зазирають туристи, більшість закладів зачиняються, і Позитано поступово перетворюється на дуже гарне, але майже мертве місто. Тому значна частина мешканців, особливо молодь, просто виїжджає зимувати кудись у Неаполь чи Салерно. Бо краса красою, але жити за щось треба. Але досить дивитися здалеку, пішли краще ближче, глянемо, як тут все влаштовано. І щоб зекономити час і не рухатися по всіх цих серпантинах, ідемо напрямки. Та зрештою, як завжди буває в таких містах, скоротити шлях тут справа сумнівна. Хоч карти кажуть, що спускатися 15 хвилин, але, повірте, займає воно значно більше, так як тут кожна точка така, що от прям хочеться зупинитися і сфотографувати. Погляньте, тут якісь квіти цвітуть, там видно Позитану, там інший видно Позитану, там більш з будинками, там вже море видно. І воно все таке різне, все хочеться фотографувати. І річ навіть не в крутизні сходів чи кількості поворотів. Просто тут буквально кожні 10 метрів відкривається якийсь новий фантастичний вид, який реально неможливо не сфотографувати. Позитано, одразу скелі, гори – це просто щось. От і виходить, що цей спуск на 15 хвилин перетворюється на повноцінне години фільмування тутешніх краєвидів. І ти просто нічого з цим не можеш зробити. Та вид на Позитану, неймовірно вузькі проходи, типу тут двоє людей ледве розминуться, але явно не більше.
Позітано – крихітне містечко на Амалфітанському узбережжі, яке природа неначе виліпила, щоб люди могли сперечатися, дорого тут чи просто розкішно. Ну і перше, що кидається в очі, це не краєвиди, хоч вони тут казкові, це ціни. І якщо думаєте, що ночувати за 500 євро за ніч – це шалені гроші, то що скажете про готелі, де одна ніч коштує як новенький Фіат? І я не перебільшую, готелі можуть виставити рахунок і на 3, і на 5, і навіть 10 тисяч євро. Просто за ніч. Тому жити з виглядом на море і з власною терасою – це не лише красиво, це ще й дорого. Я не впевнена, але в мене така теорія, щоб зробити з цих будинків багато міні-квартир, скажімо, то поробили такі от проходи, які розділяють всі ці квартири. Бо по факту будова одна велика, але так як всередині поробились такі от вуличні коридори замість наших сучасних тепер під'їздів, тому отак от і виходить. До речі, з нерухомістю тут ще цікавіше. Позітано – місто втиснуте між горами й морем, і вільного місця просто немає. Тому, коли з'являється якась нерухомість, ціни вилітають у космос. Наприклад, зараз одна з віл коштує 26 мільйонів євро. За такі гроші в інших місцях можна купити маленьке містечко, а тут лише один будинок. Щоправда, з власним ліфтом до моря. А як щодо поїсти? Середній чек у місцевих ресторанах легко перетинає межу у 50 чи 70 євро на людину. Проте, якщо пошукати, то можна знайти і пасту за 15 чи 20 євро. Щоправда, швидше за все, без морського виду, але зі смачним лимончелло та атмосферою справжньої Італії. Вкотре переконуємося, що італійці тут просто неймовірні люди. Кілька разів перепитують, уточнюють, а чи потрібен вам інший квиток, а чи назад потрібно. Вони підспівують, коли працюють. Цих людей завжди гарний настрій. Звідки в них стільки енергії, я не знаю. Здавалося б, тут нереально відпочити бюджетно. Але я скажу вам так. Навіть у найдорожчому куточку Амальфітанського узбережжя є спосіб заощадити. Можна оселитися у сусідніх містечках типу Соренто чи Салерно і приїздити сюди на день автобусом. Повірте, види будуть ті самі, а гаманець не буде плакати щоночі. Але Позітано – це не лише про гроші. Це ще й про особливу атмосферу. Через складність рельєфу люди живуть дуже компактно, будинки стоять майже один на одному. Вулиці настільки вузькі, що тут неможливо не почати розмову з сусідами. Це створює особливе відчуття близькості, і тут усі на виду. Усі знайомі, всі знають один одного в обличчя. Це місце, де сусіди часто стають друзями, а спілкування стає частиною місцевої культури. Позітано – це про можливість уповільнитись. Щоб зрозуміти, справжній рай – це місце, де цінують красу в дрібницях. А ще це місто, де краса в усьому. У старій плитці під ногами, у фасадах, які, здавалося б, могли бути звичайними. Тут так красиво, наче в касті. От здавалося б, звичайна стіна, яку треба підсвітити, мабуть, з точки зору безпеки, що машини та люди ходять. Але подивіться, як же красиво вони це зробили. Не просто ліхтарі, а ліхтарі, які красиво. Один світить вгору, другий вниз. Неперевершено. Увага до деталей – це ще одна цікава річ, на яку ви точно звернете увагу, гуляючи по Позітано. Іноді здається, що місцеві могли б зробити все набагато простіше. Звичайні стіни, звичайні сходи, звичайні двері. Але ні, тут кожна дрібничка – це мистецтво. І ти дивишся на це і розумієш, що для місцевих краса – це не розкіш, а спосіб життя. І тут краса просто в деталях, тому що он такі двері з дерева зроблені, з черепицею такою. Тут взагалі ліхтар такий. І ліхтарів тут якраз таки дуже багато таких автентичних. От, наприклад, цей, там далі ми будемо йти. От це настільки в деталях роблять, ну це шок. Така увага до естетики не випадкова. Вона формує іншу швидкість життя, де деталі важливіші за поспіх, а задоволення від моменту важливіше за функціональність. Це особливий, чисто італійський підхід до життя, коли краще зробити менше, але красиво, ніж швидше, але абияк. А це виглядає як тераса і прикраси на весілля. От серйозно, тут тільки не вистачає наречених і все, і ведучого з фотографами.
А ще Позитано – одне з найромантичніших місць на планеті. Маленьке містечко, яке немов створене для любові. Настільки мальовниче, що здається, ніби його спеціально малювали для кіно. Або для весільних фото, які згодом стануть вірусними в соцмережах. Середній чек на весілля тут від 50 тисяч євро. І це без готелю, без перельоту гостей і без цієї самої дорогої сукні. Але чи зупиняє це людей? Звісно, ні. Бо люди обирають це місце не лише заради красивих декорацій, а заради емоцій, які тут відчуваються зовсім інакше. До речі, саме тут свого часу відпочивали Бред Піт, Дженніфер Лопес і Кім Кардаш'ян. А ще американський письменник Джон Стейнбек колись сказав: «Позитано не здається реальним, коли ти там, і стає реальнішим, коли ти поїхав». І головна фішка Позитано – це ось такий от пляжик. Він хоч і невеликий, але дуже затишний. Позитано – місто, яке зависло між небом і морем. Але якщо ти хочеш дістатися до цього самого моря, доведеться пройти випробування. А зараз спускаємося вниз до пляжика, і табличка говорить, що нам туди. Спуск до пляжу – це тест на витривалість. І щоб дійти до пляжу, треба пройти тими самими крутими сходами, які здаються безкінечними. А тепер серйозно. Ніхто не застрахований від невдалого кроку. Тут сотні сходинок, спека, втома. І ось ви вже підвернули ногу, лікар, рентген. Рахунок в Італії може виявитися зовсім не туристичним. Щоб такі моменти не псували подорож, краще подбати про страховку заздалегідь. Тут допоможе Hotline Finance – сервіс, де можна швидко оформити страховку для будь-якої країни. Тут я оформлюю страховку для кожнісінької подорожі, бо не хочу випробовувати свою удачу. Таким чином, у мене вже ціла колекція полісів і для себе, і для авто. Це швидко, це зручно і не доводиться хвилюватися, що в разі чого прийдеться платити сотні євро за лікування. А якщо оформити страховку з промокодом «Покутній», буде знижка. Посилання, як завжди, лежить в описі, або скануйте QR-код, щоб завантажити додаток і оформити все за пару хвилин. Ярослав, лиши мене тут, будь ласка. І ось, нарешті, пляж. Він маленький, дуже маленький. Позитано не має безкрайніх піщаних пляжів. Тут інша історія. Узбережжя – це суцільні скелі, а пляжі – вузькі смуги гальки між ними. А ввечері це супер романтичне місце. Туристів небагато, якісь чайки співають. І як розказує Ярослав, що влітку тут приїжджає дуже багато катерів з різних сусідніх містечок. Люди приїжджають, крім того, в самому Позитано є купа готелів. І тут неймовірно багато туристів. Але зараз грудень. Людей немає, море спокійне і сонце ще не сховалося за скелями. А пісок, точніше галька, ще холодна. До речі, холодною була не лише галька, а ще й вода. Ми вирішили зробити кілька світлин на згадку, і саме в цей момент несподівана хвиля накрила берег, освіживши нас. Тож нам вдалося зафіксувати цю мить. Взимку Позитано виглядає зовсім інакше. Тихе, пусте, трохи загадкове. Лавки порожні, лише кілька випадкових туристів гуляють уздовж берега. Це рідкісний момент, коли можна побачити місто таким, яким його бачать місцеві. Без натовпу, без шуму, тільки вітер і хвилі. І головний секрет у тому, що найкрасивіші пляжі Позитано не тут. Вони заховані між скелями. Це маленькі бухти, куди можна дістатися тільки човном. Є місця, про які знають лише місцеві. Наприклад, пляж Ар'єнцо. Позитано – це не про легкодоступні місця. Тут все треба заслужити. Але, чесно кажучи, коли стоїш на березі і дивишся, як сонце сідає за обрій, розумієш – воно того варте. Але якщо вдень Позитано – це про море, сонце і краєвиди, то ввечері це зовсім інша історія. І виявляється, ввечері тут не менш казково. Якщо вдень дивишся на красиві будиночки, озеленення і море, то ввечері дивишся на красиве освітлення і ці вулиці. Разом із гірляндами, що переплітаються з зеленими кущами, здається, ніби Позитано сам собі створив святковий настрій, навіть якщо людей тут зовсім небагато.
Руді. Який красивий. Який великий. Ми вирішили заглянути до однієї з небагатьох ще відкритих кав'ярень. Маленька пекарня світиться теплим світлом. Всередині яскрава вітрина з випічкою, якій важко сказати ні. Ми довго не думали, взяли класичний італійський вуглеводний сет, піцу, круасан і чай. Ахаха. Чим не ПП-вечеря? Круасан пухкий з хрусткою скоринкою, посипаний цукровою пудрою, як ніби тільки-но винесли з печі. Піца проста, на тонкому тісті, трохи томатного соусу, трохи сиру, трохи базиліку. А чай, ну це просто чай, тому що за всіма правилами сюди мав би бути еспресо. А ось це я називаю ідеальне завершення дня. Пахне цитрусом. Я не знаю, вони цю випічку посипають аромат якогось цитрусу, апельсинка якась. Отже, сідаємо на автобус до Амалфі. Декілька годин нічних краєвидів, італійських серпантинів, і ми на місці. Ну, Позитано – це місто курортне, тому, відповідно, ввечері там зараз мало що є що робити. Але тут, в Амалфі, як бачите, життя кипить. Ярослав, це точно наші апартаменти? Це більш на храм схоже. Реально. Ярослав, це храм. Тут цей, тут там можна ще піднятися вгору і прикрашати. Ти бачив? То кажани чи що? Суперовий вибір. Місце для життя. Лайк. Ну, в описі сказано, що треба піднятися в сходинках максимально високо і буде табличка зліва. Я так перевірю. Але, не можна це бути правильно. 10. 970 решітка. Всередині виглядає не як храм. Уже добре. Загалом це, мабуть, найшикарніший готель, в якому ми були, і коштує він всього лише 80 євро. Чому така ціна? Тому що зараз не сезон. Опа. Так, нам тут купа смаколиків лишили. А зараз ми піднімаємося нагору, щоб мати змогу піднятися дроном вище, тому що він має деяке обмеження в 120 метрів. То що ж таке Амальфі і чому всі в захваті від цього крихітного міста на березі Тірренського моря? Це місце, яке виглядає, ніби його зібрали вручну. Вузькі вулички, що ховаються між каскадами будинків, пляжі з кришталевою водою і краєвиди, від яких захоплює дух. Амальфі – це більше, ніж просто туристичний магніт. Це місто з історією, яка пахне морем. І коли ми вчора їхали з Позитано до Амалфі, то в Позитано було все зачинено. Тоді як в Амалфі тут куча людей, кафешки, все відкрито, тобто місто реально жило. Амальфі – це інакше.
Він не такий глянцевий, він як старий добрий моряк, що бачив усе – шторми, історію, розквіт і занепад. Він більш справжній, більш хаотичний, тут менше позування, більше життя. Мені дуже подобається розділятися вивіски, хоч вони на італійській мові, яку я не розумію, але приблизне звучання я знаю, і це так цікаво його відтворювати в себе в голові. Якщо Посітано – це листівка, туристи поїхали і місто заснуло разом із ними, то тут живуть люди, які не виїжджають разом із туристами. Тут є ритм, який не залежить від сезону. Колись це була перша морська республіка Італії, яка диктувала правила у Середземномор'ї. Її морський кодекс став основою міжнародного морського права, а її кораблі борознили хвилі ще задовго до появи бюджетних авіаліній. І хоч кадри з дрона виглядають досить сонячними, вранці вулиці в центрі міста здаються майже безлюдними. Тому вирушаємо на сніданок в одну з відкритих пекарень. Тут це надзвичайно популярний формат крамниць. Асортимент усіляких смачних виробів з борошна вражає, але головне, звісно, моцарелла та томати. І хоч це аж ніяк не про правильне харчування, в Італії відмовитися від такого справді складно. Ну і звісно, взяли каву. Так як сніданки в храмі не подають, то сьогодні маємо сніданок в ось цій пекарні. Взяли якусь таку штуку, яку я навіть не знаю, що це, але вона сказала, що це з сиром, томатами і ще з чимось. Будемо пробувати. Схоже трошки на наші пиріжки, але з іншою начинкою. Ми з такою не готуємо. Але смачно. Я ж взяв щось ось таке. Це щось на кшталт бургера, якась котлета, помідор, зелень і треба спробувати. Я б, мабуть, не сказав, що це щось італійське, але воно дуже таке мені знайоме і смачне. І ось так воно виглядає всередині. Моцарелла з томатами. Це дуже смачно. Абсолютно нема поняття, що це. Схоже, як начинка в цукерках, та яка така з алкоголем, з якимось коньячком. Та, крім смачної випічки, в Амальфі ростуть особливі лимони. Вони настільки круті, що стали основою для лімончелло, який тут лється майже як вода. Головна їхня риса, на відміну від типових лимонів, що вони значно солодші і мають менше кислоти. А це головна площа міста, що загалом не складно визначити по кількості людей, кафешок і красивій архітектурі. Ну і звісно, прогулюючись поміж вузьких вулиць міста, складно не помітити собор Святого Андрія, чий арабо-нормандський стиль і реліквії притягують паломників і любителів красивих інстаграм-фото. До речі, hello, my name is Alina, and what about you? What's your name? Знаєш? До речі, собор виконаний в арабському стилі. Ви спитаєте, чому в арабському? Що робить арабський стиль в італійському містечку? Так от, виявляється, що Амалфі завжди було торговим містом і мало багато зв'язків з арабами. Крім того, арабський стиль асоціювався з розкішшю і досконалістю. Собор Святого Андрія – це серце Амальфі. Його розкішний фасад ніби створений для Інстаграм. А всередині ховається історія, яка захоплює і змушує залишитися надовше. І крім історичного значення, тут ще й практичний, як от така собі непогана оглядова локація. Перше, що кидається в очі, це фасад собору. Стиль із мозаїками, які виглядають так, ніби хтось сказав. Хай буде яскраво і незабутньо. Кожна деталь фасаду – це окрема історія. Наприклад, ці арки і колони – відголоски часів, коли Амальфі було головним торговим портом. А тепер піднімаємося сходами. Тут їх 57. Це не просто сходи, а справжній трон для кожного туриста. Хтось робить тут фото, хтось відпочиває, а хтось мріє про італійське джелато. Але подумайте ось про що. Ці сходи бачили все. Від урочистих подій до щоденних ритуалів місцевих жителів. Зовні собор вражає, але всередині справжній вау-ефект. Тільки уявіть, мозаїки, фрески, золоті прикраси, які буквально сяють у променях світла.
Тут здається, що ти потрапляєш у музей, де кожен куточок хоче, щоб його сфотографували. Ось головна площа, а вже за 20 метрів набережна. Ходімо туди. Тут через набережну проходить основна дорога, яка тягнеться вздовж усього узбережжя і з'єднує інші не менш мальовничі містечка. Ну і звісно, тут є кафешка з терасою, де можна випити італійського еспресо з чимось, ну, дуже італійським і хрустким. Отже, тут є порт, пляж, набережна і ось такий от пірс. Давайте почнемо з нього. А ще, звичайно ж, невеличкий пляж, що взимку користується не надто великим попитом. Мабуть, ви чули про Став, український бренд, який підтримує стиль і комфорт. За підтримки цього бренду даруємо вам промокод на знижку. Переходьте за QR-кодом на екрані або за посиланням під цим відео. Ми піднялися по набережні трошки вище, тут все дуже красиво, крім того, що ось такі от види, так ще купа кафешок, ресторанчиків і треба пошукати десь чогось поїсти. Отже, далі в нас містечко Равелло. До автобусу ще хвилин з 30 і стояти просто так якось не пасує. Тому план швидко намалювався сам. Знаходимо відкриту терасу, замовляємо щось ну дуже італійське і занурюємось у цей момент. Я вже вкотрий раз беру своє телло. Це така от штука, схожа на мушлю з величезною просто кількістю хрустких шарів. І вона надзвичайно смачна. Це просто феноменальна штука і, знаєте, чимось нагадує пахлаву. От реально, тісто настільки хрустке і якесь таке, от, знаєте, медове, як в пахлаві. Але при цьому тут є ще ось така ось начинка, і вона щось на кшталт марципану і якоїсь такої творожної штуки, але надзвичайно просто смачно. Мені це дуже подобається. Коли є в мене вибір взяти круасан або ось своє телло, то я беру її. Здається, що в цій подорожі вже траплялися всі можливі панорами. Море, скелі, кольорові будиночки. Ну от що ще можна вигадати? Але ні, є тут ще одне місце, і назва у нього така, що аж хочеться повторювати – Равелло. Тож сідаємо в автобус. Отже, квиток коштує 2 євро і їхати нам приблизно 30 хвилин. І що мені найбільше подобається, що кожне переміщення тут супроводжується просто нереальними видами довкола. 2 євро і ти вже займаєш місце в першому ряду з видами, які мали б коштувати дорожче. Але ні, це просто місцевий транспорт. Люди просто повертаються додому з отакими то краєвидами. І поки автобус пробирається серпантинами, давайте поговоримо, що ж це за Равелло таке і чому сюди варто їхати. Хоча, чесно кажучи, сюди не так уже й багато хто доїжджає. Власне, саме тому воно нас і зацікавило. Равелло. Вже сама назва звучить так, ніби це місце десь між реальністю і казкою. Невеличке містечко на висоті 365 метрів над рівнем моря, звідки відкриваються такі види, що хочеться затамувати подих. Здається, що стоїш на краю світу. Попереду тільки море, небо і нескінченний горизонт. Висадили нас на зупинці в Равелло, і зупинки в Італії виглядають якось ось так. Це не просто ще одне місто Амальфітанського узбережжя. Це місце, де зупиняється час. Сюди не їдуть за гучними вечірками чи магазинами люксових брендів. Тут інша атмосфера. Тиша, від якої дзвенить у вухах, повітря, що пахне лимонними садами, дороги, які ведуть то до середньовічних віл, то до маленьких кав'ярень, де місцеві неспішно попивають еспресо, так, наче в них є вся вічність. І коли бачиш такі краєвиди кілька днів, то більше дивують не вони, а, здавалося б, якісь дрібнички поруч. Дивись, який тут кактус, от він просто вже виріс з цього горшка, однозначно. І, мабуть, більше всього мене забавляють ось ці всі цитрусові. Апельсини, мандарини, лимони. Деякі з них посаджені тут для краси, але все ж більшість мають практичне значення. Якась музика.
Треба пошукати, де це. Музика тут повсюди, а ми йдемо до вілли Руфоло. Вау! Нічого собі тут старовинний стиль. Це, уявіть собі середньовічний маєток, який колись належав заможній родині, потім занепав, потім його відновили, і тепер він виглядає так, ніби тут усе життя знімали кіно. Мені так подобається грудень, тут кругом висаджені квіти. Красиво. Hello. Please 2 tickets. Отже, коштує вхід 8 євро з людини. Також нам дали якусь інформаційну штучку, де написано щось англійською. Йдемо досліджувати. Ця вілла виглядає дуже таки старовинною, судячи з стилю будови, в якому вона побудована. Все таке з каменю. Клас. А це все тому, що їй понад 700 років. Це місце, яке витримало століття і залишилося таким самим величним. Колись тут жила одна з найзаможніших родин узбережжя – Руфоло. Вони не просто збудували будинок, а створили маленьку фортецю для своєї династії. Оце раніше люди будувалися вілли, замки, а зараз що, смарт-квартири 33 квадрати і поїхали. Важко повірити, що колись це була приватна резиденція, доступна лише для обраних. А не місце, куди може прийти будь-хто, щоб прогулятися серед кипарисів, античних статуй і квітучих терас. Квіти, квіти, квіти. Багато квітів. І не просто квіти, тут усе продумано. Рівні, тераси, рослини з усього Середземномор'я. Кожен куточок виглядає так, ніби він тут існував завжди. Вау, а тут виявляється міні-сад. Сьогодні тут один із найгарніших садів Італії, де кожен куточок виглядає так, ніби його створили спеціально для листівок або сцен з історичних Вау. фільмів. Тут вид реально просто шалений. І цей сад – частина тієї ж ідеї створення ідеального місця. Тут немає випадкових деталей. Це була резиденція, яка мала не просто вражати гостей, а буквально приголомшувати. Вау! Аліна, подивись, які там лимони. Просто отакецькі лимони. Класно. Тільки уявіть, як це все виглядає весною. Це ж все буде зеленим і, ймовірно, навіть цвістим. Але це не точно. А ще тут є те, чого не вистачає багатьом сучасним паркам і садам – простір. Можна ходити, милуватися, не поспішати, насолоджуватися видом на море. Я бачу світло у кінці тунелю, а саме шикарний вид на море. Вау! І це головна фішка Руфоло – панорама, яка виглядає нереально. Це те, що змушує людей їхати сюди з усього світу. Саме ця панорама колись вразила Ріхарда Вагнера – людину, яка зналася на грандіозних сценах і драматичних пейзажах. Композитор, що створював опери про богів і легенди, побачив ці сади, море, кипариси і заявив – ось воно, те саме зачароване королівство. Вагнеру можна вірити, бо ці краєвиди реально зносять дах. До речі, щороку тут проходить музичний фестиваль Равелло, і місце вони обрали це не просто так. Вілла Руфоло – це та архітектурна мозаїка, де змішалося все, що було модним у 13 столітті. Тут тобі і нормандські мотиви, і середньовічна готика, і щось явно натхненне Сходом. У ті часи Амальфітанське узбережжя активно торгувало з арабським світом, тож вплив відчувається навіть у деталях. І найбільше в цьому всьому мене дивують ось ці ось колони, тому що вони, я так розумію, зроблені з суцільного каменю і тримають ось цю всю масу. Але, як на мене, складно оцінювати красу цього палацу, тому що поруч ось такі види. Ось у чому секрет Руфоло. Це місце, де навіть архітектура не змагається з природою. Вона просто підкреслює те, що створило саме узбережжя. Все ж таки, якби не ці клумби, виглядало б трошки простіше. А так, знизу купа клумб, тут тобі гори, море, красивенні пальми і дерева.
Отже, територія вілли надзвичайно величезна, і часом в мене виникає питання, а чи це не ботанічний сад? Тому що тут стільки різних видів рослин, і кактуси, і якісь квіти, і пальми різних видів. І крім цього, тут ще навіть є таблички до кожної рослини. Що це як не ботанічний сад? У нас таке не скоро буде. Весна тільки через кілька місяців. Я лишаюсь тут, Ярослав, їдь без мене. Ти прикинь, оця вся стіна, оці всі стіни, от вони зараз оплетені просто такими гілляками, а навесні і влітку вони будуть повністю зелені. Тобто я реально хочу знайти фотки, які тут влітку, і подивитися на це все, бо впевнений, воно виглядає просто нереально красиво. Равелло – це місто, яке ніби сховалося від усього світу. Воно не лежить уздовж головної траси узбережжя, не тягнеться вздовж берега, як Амальфі чи Позитано. Ні. Воно вище, воно осторонь, воно взагалі як окремий світ. Сюди треба спеціально їхати серпантинами вгору, підійматися все вище і вище, поки море не лишається десь далеко внизу, а сам ти опиняєшся в місті, розташованому на кількох рівнях. Тут дороги ведуть не горизонтально, а вгору і вниз. Будинки ніби розкидані по терасах, і кожен має свій маленький дворик із квітами, виноградником або лимонними деревами. Стіни вкриті плющем, дахівки старі такі, що, здається, вони тут ще з часів, коли Равелло було торговим центром. А довкола зелень, кипариси, оливкові гаї і цей краєвид на море, який звідси найкращий на всьому узбережжі. Те відчуття, коли в столицях Центральної Європи за якийсь такий красивий вид ти платиш шалені гроші, а тут він кругом і безкоштовний. Клас! Класно, я б тут жила. Прямо ось тут. Це місто, де здається, що всі просто забули поспішати. Тут немає натовпів туристів, тут ніхто нікуди не біжить, і навіть вітер якось особливо повільно проходить вузькими вуличками. Мені ж подобається, що тут реально немає ні авто, навіть людей мало, одні лише коти перебігають площу. Місто маленьке, бруковані вулиці, кам'яні будинки, квіти у вазонах біля кожного входу. Тут немає великих доріг. Натомість є маленькі провулки, які ведуть то до затишних внутрішніх двориків, то до обриву з панорамним видом на море. І ось такі моменти змушують зупинитися і просто дивитися. От трошки так прогулявшись містом, таке відчуття, що вони спеціалізуються от саме на кераміці. Кругом вивішене це от мистецтво в різних розмірів, розмальоване дуже красиво, дуже прикольно. Кераміче Космолена. Лена. Це тут не просто сувеніри, а частина історії. Ще в середньовіччі на всьому амальфітанському узбережжі кераміку не просто робили, нею жили. А це центральна площа Равелло. Вона невеличка, тут є одна кав'ярня, потім якась там інша, але не всі вони відкриті зараз. І наша головна задача – зараз знайти піцу. Тож, ідемо пошукаємо. Нам запропонували на вибір чай або чорний, або Tea Selection. Я думала, що це коли в одному чаї змішано кілька видів. А виявляється, це ось такий от набір різних чаїв, де можна вибрати, який ти хочеш. Дуже цікаво. Я з таким стикаюся вперше. О, перший, і одразу ж це у нас ананас, ще з якимись травами, поняття не маю, що це, але мене це зацікавило. О, такий невеличкий у мене шматочок піци. Дуже смачно. Можливо, зовні піца виглядає простою, але вона дуже смачна. Як ви розумієте, нам вдалося знайти піцу, вона виглядає ось так. Тут, я не знаю що, тут і гриби, і якась шинка, і, мабуть, навіть курка є. Ну, це щось дуже цікаве. Як завжди, це не перевершено. І таке відчуття, що тут навіть є капуста. Ні, я все ж таки не помилився, це піца реально з капустою. Не знаю, як вони це зробили, це дійсно смачно. Поїли ми втрьох.
Я, Ярослав і ось цей рудий пес, який явно щось задумав. Чи то їжу випрошує, чи просто підтримує компанію, незрозуміло. Зате зрозуміло інше. Годинник натякає, що час підтискає. Ну як підтискає? Автобус за 30 хвилин, а нам тут буквально поруч. Тільки нюанс. Поруч, але вниз. І по сходинках. Це дуже красиво. І от здається, сонце вже зайшло, вже ж мають бути зовсім не такі види. Але навпаки, море зливається з небом і виходить щось взагалі таке, яке за день ще не бачили. В такі моменти вже і забуваєш, що кудись спішиш. Що ви бачите перед собою? Це великі соковиті апельсини. Ось там далі лимони, а там мандарини. Загалом маршрут 2 кілометри, начебто дрібниця. Але з урахуванням усіх цих сходинок це вже зовсім інша історія. Тут не просто йдеш, а спускаєшся рівнями, наче в якійсь відеогрі. І час, який на карті виглядав як «та 5 хвилин, що там йти», раптом розтягується. Дуже красиві види, а ще ми пропустили свій автобус і наш ланцюжок пересадок просто весь закрашився. І ми ж поки думаємо, як нам добратися ці 200 кілометрів до нашого готелю, де ми маємо бути сьогодні. Are you going to Salerno? Кілька хвилин, і нам трапився попутчик до найближчого містечка. Водій виявився не просто привітним, а ще й добре знайомим з українцями. Каже, його однокласник теж з України, з Одеси. My dismate was from Odessa in Ukraine. І також розповів, чому автобуса, ймовірно, і не було зовсім. They are different the timing. You should when you look at the desk, look or for H or for G because G is daily. H is only on Sunday. And the F is from Monday to Saturday, so probably it was an F course, a filial course. Maybe. thank you. You live here? Yeah, Right. from a month. You're lucky. Not so much, Why? because it is not peaceful like it was when it is so much crowded. You should come here in spring. Yeah. Now it is very cool. These are probably not the coolest ones, but more cool in the whole year. From the 20th December to the 30th of March. To the 30th of March, it is always like this. And then tourists. Then tourism. From Easter to maybe the first days of December. Отже, нас підвезли, і ми зараз в місті Мінорі або щось типу того. І зараз будемо дивитися, чи зможе нас тут підвезти ще далі. Але тут дуже красиво, красива набережна. Може, почекаємо на наступний автобус, Ярослав? Як тут красиво? В Італії є одна типова річ. Ти опиняєшся в якомусь випадковому містечку, яке виглядає так, ніби його спеціально сховали від туристів. Воно таке ж гарне, як ті, що на листівках, але ще більш загадкове, бо його ніхто не показує. Коротше кажучи, у всьому треба шукати переваги. Зараз ми чекаємо автобуса, який нас підвезе до Салерно. З Салерно ми маємо знову повернутися до Неаполя, а з Неаполя вже сядемо до Барі. А, точно, про плюси. Ось тут така от гарна ялинка. В принципі, місто, в яке ми це приїхали, воно дуже симпатичне. Кругом якісь гірлянди, новорічні вогники. І в цілому місто таке дуже затишне. Тут величезна набережна, там гарний, красивий пляж. Це Мінорі – маленьке місто на узбережжі, яке затиснуте між горами і морем, буквально в тіні від більш відомих сусідів. Щоб відрізняти його від Майорі, який, відповідно, був Регіна Майор. Дослівно, маленьке та велике місто. Тут все просто і красиво само по собі. Затишна набережна, піщаний пляж, вузенькі вулички, де відчувається запах моря і лимонів. Бо лимонів тут багато. Це один із центрів виробництва лімончелло. Тож кожен другий будинок, здається, має свій лимонний сад.
Ну, людей вже трошечки підзібралося, тож сподіваюся, що скоро буде автобус. Є, ми врятовані, ми їдемо до Салерно, юху! І через затримку потяга з Салерно до Неаполя ми встигаємо на потяг на годину раніше. У нас квитки другого класу за 5 євро. Це взагалі перший клас. Ми вскочили, тому що потяг от-от мав рухати. Ми вскочили, думали, окей, перейдемо, а переходити там чомусь зачинено між вагонами. Приходить контролер, я така, ну, типу, але типу, в нас він каже, нічого, будьте тут, все одно наступна зупинка вже Неаполь. Я така, класно. Ну, а з переваг маємо змогу побачити центральний вокзал Неаполя. Весь Неаполь побачили, мало, треба ще вокзал приїхати подивитися. Ну і через повний хаос на дорогах Неаполя автобус довелося чекати півгодини. Ну, класика. Отже, Барі. Це вже інша Італія. Після Амальфі, Позитано та Равелло, де все таке ідеальне, мальовниче і вилизане до блиску, сюди потрапляєш і розумієш, тут зовсім інші правила гри. І перше враження, яке склалося про це містечко, що воно просто максимально контрастує з тими маленькими містечками, в яких ми нещодавно були. Ми оце вчора тільки заїхали, я відразу бачу широченні тротуари, сучасні будинки. І немає оцих от різких підйомів, спусків, тут просто рівнинна і можна так спокійно гуляти. Так, Барі не розкиданий каскадами по скелях, тут не треба карабкатися до гори, щоб знайти найкращий вид. Це місто, яке простягається вздовж моря, рівне, з широкими вулицями, де легко пересуватися на авто, на велосипеді чи пішки. Можна навіть не дивитися на карту, іти прямо і все одно вийдеш або до моря, або до старого міста. Але є те, що залишається незмінним, незалежно від того, рівна тут дорога чи звивистий серпантин. Але манера водіння – це той самий Неаполь. Тільки що переходили це перехрестя, спочатку переходимо один перехід, і виходить, що ми вже були по центрі дороги, машини під'їхали, зупинились, тому що ми вже були там. Але виходить, коли ми на другий перехід, вони захотіли нас випередити. І виходить так, що ми на відсотків 35 дороги, і вони буквально ось тут. І ми такі, блін, що робити? Ну реально якось дуже вони не люблять пропускати пішоходів. Так, рух тут хаотичний, гучний, але зі своїм ритмом. Коли пішохід ступає на дорогу, він повинен або чітко йти, або не йти взагалі. Водії тут вміють маневрувати, але на рефлекторному рівні відчувають, коли ти сам не впевнений у своїх рухах. Але якщо вам здається, що це повний безлад, то ні. Це далеко від хаосу Неаполя, де здається, що кожен водій народився прямо за кермом і не визнає жодних знаків чи світлофорів. У Барі цей хаос контрольований. Тут ніхто ні на кого не їде просто так, хоча виглядає все ніби навпаки. Коротше, я не розумію одного моменту, чому зараз так багато людей, при тому, що зараз не туристичний сезон, сьогодні понеділок, а людей таке відчуття, начебто сьогодні супер свято, у всіх вихідний, і всі кудись ідуть, спішать, просто після оцих от маленьких містечок по типу Позитано і Амальфі, то, ну, величезний контраст. Заходимо на сніданок в одну з місцевих кафешок. Таких тут повно, і всі вони виглядають максимально для своїх. Жодних англомовних меню, жодних туристичних приманок, просто довга стійка, заповнена випічкою, кавою і місцевими, які приходять сюди щодня. І якщо вам здається, що головний сніданок італійця – це круасан з кавою, то в Барі є щось набагато цікавіше. Якщо запитати місцевих, що таке ідеальна їжа, відповідь буде одна – фокачча березе. Так, у різних регіонах Італії є свої види фокаччі, але саме ця барійська особлива. Що це таке? Це щось між піцею та хлібом. Товсте пухке тісто, хрустка скоринка, зверху томати, оливки, оливкова олія і багато орегано. Простий склад, але смак максимальний. Називає вона мені ціну, щось по типу сенте чи сієте, я поняття не маю скільки, така окей, плачу.
І тут я дивлюсь, а це 7 євро, розумієте? Оця ціла піца і 2 кави 7 євро. Так, це не капучино, і я буду ледве не вперше пробувати якось звикати до такої кави, але за 7 євро це дуже дешево. Це дуже дешево. Отже, фокачча. Як її готують? Тісто для фокаччі березе роблять на основі манної крупи і додають варену картоплю. Так, картоплю, і саме вона робить текстуру м'якшою всередині і неймовірно хрусткою зовні. Потім усе це випікають у печі, поки зверху не з'явиться золотава скоринка, а томати не запечуться так, що від одного вигляду вже з'їсти хочеться. It's also focaccia? Focaccia, this pizza rustica. Окей. Окей. Все ж таки то була фокачча, а це якась інша штука, яку я боюся вимовити. Виглядає вона як пиріг, сендвіч, щось одночасно. Звичайно ж з томатами, моцареллою і, здається, з ковбаскою. Дуже смачно, дуже соковита штука. Тобто можна без чаю, без еспресо. Завдяки сиру і томатам дуже соковита штука. Пробуй. Італіано, сіньора. Чисто коли п'єш еспресо в Італії, але вдома ніколи таке не п'єш. Італіано. Якщо сучасне Барі – це рівні дороги, широкі проспекти, морський порт і висотки, то Барі Век'я – це його історичний центр. Старе місто, яке ніби зупинилося в часі. Воно не розширювалося, не змінювалося, не підлаштовувалося під сучасність. Просто існувало так, як існує і зараз. А ми підходимо до старого міста, і нам дуже пощастило знайти ось таку ось паркову зону. Але так як ми на півдні в Італії, то вона тут по типу як пальмова. Взагалі, італійські міста дуже зелені. І це стосується не тільки парків, зелень тут буквально всюди. Величезні дерева вздовж проспектів, квітучі рослини, що оплітають фасади, горщики з лимонними деревами біля входу у будинки, а на балконах справжні висячі сади. Але це залежить від регіону. На півночі, у містах на кшталт Мілана чи Турина, зелень більш впорядкована. Парки, сквери, чітко висаджені ряди дерев. А от на півдні, особливо тут, у Барі, вона більш хаотична. Жива, ніби місто саме вирішило, де що буде рости. Загалом вся ця середземноморська рослинність дає особливого вайбу. Але повертаємося до старого міста, де зелень уже не тільки на алеях, а буквально на кожному балконі. Взагалі, старий Барі – це лабіринт, в якому будинки буквально налазять один на одного. Тут все розташовано так щільно, що іноді здається, ніби сусіди через балкони можуть потиснути один одному руки, навіть не виходячи з дому. І от коли йдеш вузькою вуличкою, ти ніби заглядаєш у чиєсь життя. А це вже зовсім інше Барі. В старому місті тут взагалі все інакше, вузькі вулички, немає авто, пішохідна зона і навіть якась класична музика. Як на мене, Барі Век'я – це місце, де можна побачити справжню Італію. Не ту, яку спеціально підготували для туристів, а ту, яка просто живе своїм життям. Маленькі магазинчики з овочами і фруктами, де все викладено ідеально красиво. Ніби не ринок, а художня виставка. Тут навіть фрукти, овочі продають красиво. Все так викладено по кольорах, пучками. Дуже красиво. Виглядає просто супер насичено і соковито, прямо як кадр з Pinterest. І тут маленьке виправдання. Чесно кажучи, зазвичай ми так багато не їмо. Але у Барі щось пішло не за планом. Тут просто неможливо втриматися. Випічка на кожному кроці. Аромат свіжоспеченого тіста переслідує по всьому місту. І от якось так сталося, що за день ми встигли перепробувати випічку з багатьох пекарень. Ну, чисто для експерименту. Коротше, я взяв собі еспресо і порції тут прям справжні італійські. Тож, пробуємо. До речі, дуже смачно. Така насичена і взагалі не гірка кава. Ну, його тут навіть не на один ковток. Але дуже смачно. Ну, реально, дуже смачна кава. Особливо, якщо додати цукру. Я не знаю, чи вони з цукром її п'ють, чи без. Але мені дуже сподобалось.
Дуже смачно. На тонкому тісті дуже класно. Якщо ви думаєте, що ми на цьому зупинилися, то ні. Після всіх цих випічок на сніданок ми вирішили, що день ще далеко не завершений, і пішли у пекарню, де все виглядає надто ідеально, щоб просто пройти повз. Взагалі, якщо говорити про кондитерські та пекарні в Італії, то тут це окремий культ. У Європі теж люблять випічку, але в Італії це щось більше. Тут все ніби спеціально зроблено так, щоб ти не міг втриматись. Вітрини розкішні, все розкладено настільки красиво, що здається, ти не в пекарні, а на виставці їстівного мистецтва. І якщо у Франції все крутиться навколо круасанів, багетів і парочки традиційних десертів, то тут у кожному регіоні свої традиції і кожна пекарня намагається їх дотримуватись. Кондитерські виглядають як бутики. Це не просто магазини з випічкою, це місце зустрічей, місце для традиційного італійського ранку з кавою та ідеальною випічкою. Просто погляньте на цей чізкейк. Він ідеальний просто. Він просто ідеальний. Я просто в шоці. Кожен десерт виглядає просто як витвір мистецтва. І, чесно кажучи, мені аж складно якось їсти цю красу. Ну, мені зрештою не складно, тому вперед. Дуже смачно. Я таке люблю. Я люблю, коли в десерті є фрукти. За рахунок цього воно типу не супер солодке, нудне, а все ж таки з якимось смаком. Коротше кажучи, випічка в Італії – це щось неймовірне. Тут усе настільки ідеальне, що навіть якщо ти не голодний, все одно купиш. Бо очі кажуть «треба» і смакові рецептори повністю їх підтримують. Барі – це місто, яке стало домівкою для одного з найвідоміших святих у світі. Тут, у самому серці міста, стоїть базиліка, що щороку приваблює тисячі паломників. І справа тут не тільки в архітектурі. Цей храм побудований ще в 11 столітті. Чому? Щоб зберегти мощі Святого Миколая. І мало хто знає, що саме Святий Миколай надихає Санта-Клауса. Так, мощі Святого Миколая знаходяться саме тут. В 11 столітті брійські моряки переправили їх із міста Міра, що зараз у Туреччині, і з того часу це місто стало одним із найважливіших релігійних центрів Італії. Якщо у вас Санта асоціюється з червоним костюмом і північним полюсом, то справжня історія зовсім інша. Колись це був єпископ, який допомагав людям і став уособленням милосердя. Усі ми знаємо Санта-Клауса, але мало хто знає, що його образ взяли саме з Святого Миколая. Він був єпископом в Мірі, це місто тепер в Туреччині, і став символом доброти. Його історія – це не просто легенди. Це реальні вчинки, які перетворили його на одного з найшанованіших святих у світі. А з часом цей добрий образ трансформувався в Санту, який дарує подарунки на Різдво. І ось позаду 4 міста, 4 абсолютно різні історії. Позітано – це листівка, яку хочеться забрати з собою. Амальфі – це місто, що колись правило морями, а тепер просто насолоджується своїм статусом легенди. Равело – це тиша, краєвиди і момент, коли час зупиняється. А Барі – це класичний італійський характер і випічка, яка ламає всі плани на дієту. Кожне з цих міст – це своя Італія. І ця подорож завершується, але якщо відео було цікавим, постав лайк, напиши коментар і поділись з друзями. Це дуже допомагає популяризації відео. Дякуємо, що подорожували разом.